Далі з нами на зв'язку Іван Киричевський, експерт військового порталу Defense Express. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі. Чи чуєте ви нас? Ага, чуєте, прекрасно. Попрошу і вас. Попрошу і вас, пане Іване, одразу прокоментувати ситуацію. Ось по Сумщині, мабуть, ви бачили інформацію, і щойно держприкордонники висловлювали з цього приводу. З приводу цього відео, знятого кадирівцями, коли вони могли його зняти, і чи дійсно могли заскочити там колись іще, а зараз просто намонтувати, щоб підняти свій власний бойовий дух? Цілком могли заскочити, тому що до цього моменту повідомлення про заход різних там російських диверсійних груп на Сумщину, вони ж відповідно могли там просто так от похоптим зняти якісь тіктоки чергової, і тепер видати, що це їхнє велике і страшне наступлення на Сумщину. Але то, знаєте, скажімо так, якщо ось там скільки було мови про те, що там росіяни будуть, не дай Боже, наступати на Сумщину і нам всім гайки, а тут виходить, що це їхнє велике наступлення, що тут можна сказати, підрозділи інформаційних операції російської армії працюють на відмінно, але в них якось так трапляється, що якщо в них вмикається десь підрозділи інформаційних операцій, значить реальні спроможності десь починають на щастя просідати. Як вважаєте, пане Іване, чи є резон зараз росіянам заходити загалом на територію Сумської області, прориватися туди і відкривати там ще одну ділянку фронту, чи все ж таки у них є намір зосередитися на Харківщині і продовжувати те, що вони там розпочали? В них не виходить, але вони хочуть продовжувати. Тут буквально можна резон висловити так. Якщо Путін дасть команду, вони будуть вимушені піти, навіть якщо в них справді це буде щось типу, в даному випадку якраз бонзай атаки. Тому що, окей, вони на Харківщину зосередили два армійські корпуси, і проривати оборону армійськими корпусами, це вам не є, то відповідно на цьому фоні, чому і в нас були там певні проблеми. Але в них ж там на Сумщині так було відомо всього про 10 тисяч бійців. Тобто не 30 тисяч, які йшли на Харківщину. Відповідно, спроможності реальних у них не виглядає. Але ж може бути просто дана політична команда, що давайте, синки, вперед, родина вас не забуде. Тим більше, що в них там реально політруки навчилися виголошувати такі мотиваційні в лапках промови, що, мовляв, ви всі там поляжете, але вас родина за це не забуде. Вперед за Путіна. Зрозуміло. Подивимося, як воно буде. Давайте поговоримо ще по поточній ситуації, але зовсім вже про інші напрямки. Дрони Збройних сил України атакували буксири баржу в Азовському морі. Є інформація про те, що начебто цей буксир доставляв баржу саме в Азовське море, її хотіли поставити біля Керченського мосту як бонові загородження. Що вам відомо, Іване, про ці ураження? Давайте коментувати цю історію. Тут можна поки лише виходити із даних, які є у відкритому доступі, і, скажімо так, певної передісторії, і цю передісторію можна сформулювати так. Ми вже спочатку мали цікавий момент, коли ураження двох патрульних катерів «Тунец», там вже була заявлена значна перемога, але за півдоби по тому стало заодно зрозуміло контекст, в якому було уражено ці «Тунці», а саме коли там було ракетами, скажімо так, невідомого походження, уражено паромну переправу окупантів, яка там мала би працювати між Керчею, тим, що окупована Керч, і материковою територією РФ. Відповідно, в даному випадку з тими баржами, тим, що ми ж зараз оперуємо даними із російського джерела. Хороших русських не буває, особливо, якщо зважити, що личина кожного русського є свій товариш майор. Відповідно, там могло або трапитись щось більш масштабне, ніж просто буксир і баржа, або готуєте щось більш масштабне, чим буксири і баржа, але росіяни думають, що це максимум, що їх там настигне. Ні, не настигне, тому що ми якось, знаєте, колективно пропустили той момент, що росіяни вирішили значну частину Чорноморського флоту загнати заліто в Азовське море, тобто там мінімум 3 носії калібрів, так підозрюю, що корвети, кілька кораблів забезпечення, і там, в тому числі, десантні кораблі. Якщо там угрупування в 10 кораблів, то, в принципі, виникла така історія, що після того, як це угрупування ВМФ РФ було загнано туди, то тепер воно стало пріоритетною ціллю, а не навіть Кримське місто. Тому хай росіяни не думають, це лише початок. І особливо хороший русський, який таким чином намагається применшити певні масштаби зусиль Збройних сил України. Тобто виходимо на те, Іване, що найближчим часом, можливо, ми будемо отримувати більше інформації по роботі наших дронів саме в Азовському морі, якщо росіяни там кубляться, а вочевидь у нас є можливості працювати і там? Знаєте, тут є певний парадокс, така навіть дивна ситуація, коли Міноборони РФ постійно заявляє, що воно збиває якісь невідомі ракети «Нептун-МД»,
на території Білогородської області Російської Федерації. Прям постійно збиває, прям постійно ми по одній штуці запускаємо, і вони все, як завжди, збивають. Ну, ми знаємо, як вони там зазвичай збивають. Ну, комплексами своїми, там, об'єктами і тому подібне. Ракета попадає, все, от вона збита. Відповідно, то чи знаєте, у них ще ж є в російській міфології воєнні, там, історія про їхні військові здобутки на Азовському морі, там, де вони проти турків свій час воювали, проти німецьких окупантів. Ну, от, бачите, ми їм, судячи з усього, Сили оборони України дадуть можливість росіянам повторіть успіхи дідів, правда, з відповідним результатом, тому що зазвичай росіяни там, даруйте, вигрібали. Почули, з цим розібралися. Тепер давайте говорити про ураження Су-57. Говорять про два уражених літаки. Ну, принаймні, про це кажуть наші розвідники. Яку інформацію маєте ви, чи аналізували, власне, оці супутникові знімки? І давайте говорити, як Росія застосовувала, як вона залучала до війни ці згадані Су-57. Ну, я би якраз волів би почати з цього самого крайнього пункту, ну, тому що вже пішли там різні скептичні коментарі. Так, це ж, мов, не літак п'ятого покоління, та, або що ж він там не скидає каби на фронті. Чого його треба було б діставати? Але з іншої сторони, ну, взагалі-то ці Су-57, це якраз один із призвідників того, що ми, даруйте, бачимо, маємо різні специфічні умови з електрикою, світло, з комунікаціями, раз на то пішло. Ну, тому що росіяни, то справді, його проєктували саме як літак п'ятого покоління, тільки, скажімо так, технологічно не витягнули. Ну, тому що, судячи з цього, з можливостями повітряного бою в нього там все складно, прямо забезпечити стелс. Ну, тобто, щоб там не були такі заклепки старі, як на літаках четвертого покоління, бо двигуни теж не змогли. Виходить, що ну, от, базові елементи, які там справді є на цьому Су-57 від літаків п'ятого покоління, це от, відповідна аеродинамічна форма, явно скопіпащена з американської F-22, і можливість підвізки озброєння в внутрішньому відсіку цього тактичного літака. Але проблема ось у чому. Ну, з тих даних, які є в розпорядженні нашої агенції, росіяни використовували ці літаки саме для ударів по наземним цілям. Ну і тут далі ми просто маємо таку історію. Ми ж не знаємо, який саме тип літаків ніс ракети Х-69, які, наприклад, вибомбили нам Трипільську ТЕЦ. Але відомо, що носіями цих Х-69 був Су-57. Тому, знаєте, можна скільки завгодно там сперечатися, наскільки це там древній літак, там, або якраз відповідаючи технологіям п'ятого покоління, чи могли б бути більш якісь пріоритетні цілі. Тут можна просто звести редукцію ось таку. Ударити по Су-57 було настільки важливо, як ударити по якому-небудь російському стратегічному бомбардувальнику. Тим більше, що можна навіть сказати, певний такий моральний ефект виникає, тому що ми то всі, мабуть, хотіли б, щоб там, знаєте, взяти кувалду і, наприклад, розтрощити який-небудь там Міг-31, через зльот якого там постійно нас тривоги лунають. Ну, а тут, вважайте, Збройні Сили України взяли буквально кувалду і розтрощили щось крутіше. Тим більше, що один цікавий момент, на який все-таки пропоную звернути увагу, ну, на супутникових знімках ГУРУ видно, що там ж росіяни намагалися поставити антидронову сіть. Ну, тобто, щось таке, щоб на щось там би мав би застрягнути наш дрон. Ну, значить, на нього впало щось тяжче, ніж дрон. Ну, як ви думаєте, що, пане Іван? Ну, знаєте, в світі є різні типи літальних, безпілотних літальних апаратів, які можуть літати з різними типами двигунів, по різних траєкторіях, по різних маршрутах, особливо, якщо це дозвукові безпілотні літальні апарати. А як ви вважаєте, або, можливо, знаєте, зараз Росія продовжує виготовляти ці літаки Су-57? Я маю на увазі, що їх виготовляють там в заводі, оцей Комсомольськ на Амурі. І вчора вже писали про те, що, можливо, буде удар і по цьому підприємству, але воно, я так розумію, дуже далеко знаходиться. Вони просто на цьому заводі їх виготовляють? Ну, якщо що, Комсомольськ на Амурі – це 8 тисяч кілометрів державного кордону з Україною. Якщо хтось з інтернет-коментаторів захоче очолити цю самовбивчу місію, пройти всю територію Російської Федерації за Урал, далі за Байкал, і там особисто з поясом шахіда підірвати, скажімо так, цей об'єкт, то welcome. З іншої сторони, можна як там зупинитися в сарказмі, згадати, що якимось чином пояс шахіда комусь вдалося використати, щоб там підірвати Балкало-Морську магістраль. Правда, кажуть, там постраждали громадяни Білорусі і тому подібне при цьому. Ну, бо їх і використало. Тому різні можуть бути варіанти. Але про всяк випадок, просто треба окремо наголосити, що Комсомольськ на Амурі – це дуже далеко, його хіба що міжконтинентальною балістичною ракетою дістанеш. Ну, а ми, як відомо, цього озброєння позбавились. А з іншої сторони, то ж треба розуміти, чому, якби я не виключаю варіантів, що десь якийсь шахід знайдеться. А тому що Комсомольськ на Амурі – це завод, який, в принципі, до лютого 2022 року, там були плани, що він має зосередитися виключно на виготовленні цих Су-57. Ну, і в теорії до 2027 року, якщо не помиляюсь, там мало би бути в них там уже 70 штук. Ну, тобто, десь в темпі по 10 штук на рік мали би робити мінімум. Але ж
Наші зенітники назбивали немало літаків Су-35, які теж роблять на цьому заводі в Комсомольськ на Амурі. Тому росіянам доводиться потіти, намагаючись виконати так багаторічний план по Су-57 і позапланові поставки по Су-35. Тому там можуть бути різні специфічні моменти. А якщо говорити про актуальні темпи виробництва, ну, вони явно менше 10 на рік, тому що росіяни заявляли про 2022 рік, що там було аж 6 зроблено, але по факту показано лише 2. Ну і там західні аналітики чомусь от виводять оцінку, що там кілька Су-57 було виготовлено у 2023 році, тобто це навіть не менше 10, це навіть, ну, можливо, близько 5. Ну, тобто це, ну, от вважайте, знову ж таки, темп виробництва Су-57 приблизно як російських стратегічних бомбардувальників, тобто, ну, дуже повільний. Розібралися з цим. Тепер давайте поговоримо про власне наше Іване виробництво. Вчора начальник авіації командування Збройних сил України Сергій Голубцов давав інтерв'ю Радіо Свободи. Там він сказав про те, що зараз ми починаємо випробування плануючих авіабомб власного виробництва. Це вже станеться за кілька тижнів. Це якісь перші зараз випробування? Чи знаєте ви щось про це? Ну, поки що якихось там, знаєте, натяків навіть з ворожої сторони, що їм по ним прилітало щось таке, знаєте, чугунне із крильцями, з нашої сторони поки що не було. Ну, тобто, можливо, їх це ще тут все попереду. І відповідно, тут навіть та історія, коли, можливо, начальник командування авіації вжив ефемізми, які потім мають завершитися тим, що росіяни, які виживуть після тих випробувань, вони мають і дати першу рецензію на те, як буде працювати цей вирі. Про всяк випадок, тут логічно було би поставити питання, ну раз на нас оці модулі УМПК російські, які там стояла задача скопіювати, явно виконана. От раз вони на нас падали, чому просто цей російський виріб не скопіювати? Тут же штука в тому, що росіяни то використовують, по суті, свої розробки початку 2010-х років, якщо не кінця 2000-х років. Ну і у них просто, можливо, там дуже сприятлива обстановка, тому що, ну, вони можуть підійматися на висоту лише на 14 кілометрів. У них є щільне авіаційне прикриття і зенітно-ракетне прикриття, тобто, ну, вони цю УМПК можуть скидати за... Пане Іване, чи ви з нами? Давайте спробуємо ще раз. Іван Киричевський з нами на зв'язку, експерт військового порталу Defense Express. І якраз ми говоримо про вчорашню заяву начальника авіації командування Збройних сил України, який сказав про те, що Україна починає, або точніше почне вже за кілька тижнів, випробування плануючих авіабомб власного виробництва. Тому більше так, ось так, Іван, ви вже з нами, продовжуйте, будь ласка. Ну, от повторю то тезу, скажімо так, в нас не ті умови, щоб можна було просто скопіювати модуль УМПК, ну, чисто тому, що росіян це розробка ще кінця 2000-х років, ну, і в них ще поки що просто полігонні умови для застосування тих самих УМПК. Ну, коли будуть F-16, навіть у них ці полігонні умови пропадуть, тому, да, як Голубцов чітко креслив, тривалість розробки по цим плануючим авіабомбам нашим, вона була явно залежна від того, що треба було комбінувати свої там варіанти з формою крил, там органів управління, з конфігурацією електроніки, яка там може використовуватись. Ну, бо ж стоїть задача не просто зробити щось масове, але щоб воно було стійким до використання в умовах російської радіоелектронної боротьби. Тут, до речі, заодно виникає варіант, чому б не стали в даному випадку просто копіювати американський JDAM. Ну, бо бомба, яка коштує 10 тисяч доларів, перепрошую, 100 тисяч доларів навіть, ну, на підмасовість не дуже підходить, і відповідно, коли ситуація, що в нас там умовно скидається 300 керованих авіабомб на місяць, а в росіян 3000, ну і треба виправляти. Тому, до речі, вважайте це заодно анонс, що якщо минулого року базовою була проблема вирішення відставання по снарядам, то тепер буде в цьому році буде базовою проблема вирішення відставання по керованим авіаційним бомбам. І заодно він там дуже гарно окреслив цікаву перспективу, що F-16 на першому етапі свого розгортання можливо зосередяться якраз на тому, щоб забезпечити наше скидання керованих авіабомб у російським окупантам, а потім уже, скажімо так, робити всі інші приємні речі. Цікаво, ну подивимось. Ви згадали про винищувачі. Минулий тиждень приніс нам гарні звістки про те, що Франція може надати нам менше як десяток багатоцільових винищувачів, оцих міражів, так? Давайте, ми з вами, Іване, не зустрічалися, але я знаю, що ви розбираєтеся і в цьому. Чи можете ви пояснити нашим глядачам, що це за винищувачі, наскільки вони сучасні, що вони можуть, власне?
Тут їх було б логічніше назвати ударними літаками, тому що ну от французи, по мірі того, як там ці в них там надходять нові винищувачі Рафаль, саме вони Міраж 2000 конфігурують саме під ударний варіант, тільки там є один певний специфічний нюанс. Якщо ви в 16-х розібратися, ну відносно назвемо так в лапках легко, тому що просто достатньо знати всі можливі оновлення, які там в них можуть бути. То штука в тому, що французи ледь не під кожен випадок життя, і ледь не під кожен випадок там експортного замовлення робили окремо модифікацію Міраж 2000, тому от є певний парадокс, що ці от Міраж 2000-5 у французьких ВПС скальпи не носять, а от ці самі літаки у грецьких ВПС скальпи носять. Більш того, ми ж от коментуючи цю всю історію, обговорюючи з французькими Міражами 2000, ми пропустили один важливий момент. Тому що ми ж звертали увагу на слова Макрона, там виявляється, що міністр оборони Лакорню зробив заяву, що Франція створить окрему коаліцію під Міраж 2000. Так. Тобто не тільки своїми силами шкрептили таке, але ще й там, скажімо, в різних лояльних країн. Наприклад, той самий Греція, яка там недавно заявила, що там не настільки багато грошей, що вона може продати ті самі Міражі, бо вони їй не треба. Може затаритися новітніми F-35. Ну і там французькі коментатори пропускають, що о, так може це якраз можливо Греція та в першу чергу буде дуже так активно ділитися, ну тому що якраз у неї є те, що треба нам. Зайві літаки, які можна віддати швидко, а головне, вони будуть носіями скальпу. Відповідно, перше, це якраз доставка бавовни по росіянам, бо ну, чи скальп, чи це буде керована авіабомба «Хаммер», ну це треба. А з іншої сторони, ну все-таки можна було б назвати «Міраж» не стільки винищувачем, просто як засобом протиповітряної оборони. Ну, бо наявні в номенклатурі збройня цього літака ракети «Міка», вони дозволяють збивати повітряні цілі на 60 кілометрів. Ну, тобто якраз тилову інфраструктуру там критично прикривати те, що треба, від дозвукових крилатих ракет і шахедів. Тому що, ну, з іншої сторони, краще будь навіть отакий літак, чим ніякий, тому що, грубо кажучи, всі шахеди, наші бійці на пікапах з кулеметами, вони не можуть відстріляти фізично. Ну, то людство і придумало такі літаки, як «Міраж 2000». А чи можемо ми припустити, що вони це, як вже, цього року, пане Іване, можуть у нас з'явитися, чи це якась іще довга і певна процедура? Це, знаєте, я пригадую просто одну крилату цитату одного із колишніх спікерів, що, мовляв, деякі міражі скільки можна, він це реагував на чергову хвилю чуток французькій пресі, але от хто знає, тому що ну, французів є навіть приватна військова компанія, яка може готувати льотчиків на міражах 2000, і, можливо, певні елементи навчання на цьому вже пройдені. Тому що, ще важливий момент, французи самі викладали відкритий доступ дані про експеримент, які вони, правда, проводили 2000-х, коли вони німецьких льотчиків із МІГ-29 переучали на міраж 2000 і засікали, скільки займе часу. Ну, от за 3 місяці впорались. Тому я не думаю, що якраз в випадку із «Міражами» нас чекає така сама епопея, як за F-16, чисто тому, що якраз «Міраж», він технологічно простіший і водночас такий самий ефективний, як F-16. Угу. Пане Іване, вчора Джейк Саліван сказав про те, що російський наступ на Харків застопорився. Це прямо його цитую, це слово він використав. І він каже, що цьому посприяв дозвіл Сполучених Штатів використовувати власне американську зброю для ударів по Російській Федерації. Чи розділяєте ви цю думку? Чи дійсно цей дозвіл вже має певні наслідки? І друге питання, чи може тепер Росія просуватися далі? Чи схоче вона просуватися далі? Давайте почнемо з кінця. Росіяни то завжди хочуть просуватися вдалі, і відповідно ми якось забуваємо, коментуючи будь-які події на фронті, що в них, навіть якщо в нас є на тактичному рівні окремі проблеми, що от якраз оці, що росіяни об ці проблеми спотикаються, виконуючи свої задачі. Наприклад, умовне Роботине, а от що росіяни там спіткнулись при наступі на Запоріжжя, або те ж саме там Вовчанськ чи Липці, ну що росіян це таки був реальний намір наступати на Харків, тільки він, на щастя, не був реалізований. Щодо оцінки Салівана, знаєте, я тут пропоную просто погодитися з тим, що це політичний аргумент, ну який просто необхідний для внутрішніх американських дискусій, з тим, щоб розширювати межі можливо. Тому що тут, знаєте, є ж така історія, що не тільки, можливо, американські партнери відстають у тому, щоб там задовольняти наші запити. Можливо, ми відстаємо у певній своєчасності з формулювання. Тому що, ну давайте так, 2 тижні всі світом обговорювали, коли ж ці атакамси полетять на Москву? Хоча вже пора, коли можна просити американців, навіть треба просити більш потужне ракетне озброєння, яке в них таки з'явилось. Ну, наприклад, імпровізовані пускові установки підзенітні ракети СМ-6, які можна використовувати в режимі С-300 російських, тільки на більшу дальність. Там, здається, під 470 кілометрів. Непогана штука, правда? Ну, так. 470 кілометрів глибину території РФ. Або ще цікавіша штука. Ну, американців все-таки розгортається конвейер по тому, як робити наземні пускові установки під томагавки.
на 1800 кілометрів. Він навіть розгортається конвеєр експортних поставок цих ракет. Відповідно, чому от ми з однієї сторони досі не просимо томагавки, а з іншої сторони, чому заодно якби і не намагаємося научно ілюструвати душевну корисність передачі нам таких ракет? Це питання відкрите. Тут давайте просто вже надихатися тим фактом, що навіть такий голуб миру, як Саліван, заявив, що от да, треба бути по території РФ, бо це дає ж прямий результат. Росіяни не просуваються. Почули. Дякую. Дякую вам за вашу аналітику і за інформацію. Іван Кричевський був з нами на зв'язку, експерт військового порталу Defense Express. Друзі, йдемо на коротеньку паузу, буквально кілька хвилин. У нас оновлений випуск «Часу новин». Поки що заходьте в наш чат в Ютубі. Давайте з вами там спілкуватися, поки є така можливість. І зустрінемось рівно об 11:00.